Благослови, владико. В мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей ти, що з вірою, благоговінням і страхом Божим до нього, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кір-Йосипа, боголюбивого єпископа нашого Кір-Мілана, боголюбивого єпископа нашого Кір-Степана, чесне пресвітерство у Христі діяконство за весь причет і людей, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За богомбережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За місто, це за кожне місто, країну, за те, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За плаваючих, подорожуючих, не дуже страждаючих, полонених, і за спасення їх, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб ізбавитися навіть від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіми святими, пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Помилуй, Господи. Нині повсякчас і на віки вічні.